Як завжди, у цій порі на телеканалі «РАІ» програма «Точка зору». Я і ведуча Івана Вовк. Сьогодні у нас в гостях Михайло Смушек, заступник очільника Івано-Франківської територіальної громади, директор департаменту інфраструктури житлової та комунальної політики. Доброго вечора. Добрий вечір. Маємо перший серйозний снігопад, якому раділи і дорослі, і діти, але ненадовго, тому що плюсова температура перетворилася на кашу. На вашу думку, чи впоралися комунальники? Очевидно, що зважаючи на те, наскільки був сильний сніг, і зважаючи на те, що ми маємо сьогодні, вже фактично, коли сніг припинився, то я вважаю, що це є така четвірка з мінусом. Це якщо брати по і рівнятися на якісь там європейські міста, якби в них відбулася така реакція. Якщо порівнювати те, що ми би мали, маючи ресурс той, який ми мали років 5-6, я вже не кажу 10 тому, то це, звичайно, що величезний крок уперед. Тому що насправді дуже адекватна була реакція всіх комунальних служб. І це все не просто так. Не просто так сьогодні на наших центральних вулицях немає снігу, а чорний асфальт, розмітка під на тому асфальті. Це все не просто так. Це все є наслідком великої системної роботи, яка проводиться всіма комунальними службами і тими, які прибирають центральні вулиці і посипають їх, і робили це впродовж фактично двох діб. І так само тих менших комунальних підприємств, можливо, не по розмірах менше, а власне по менші по площі зон відповідальності. Це біля будинків, це відповідно там в сквериках, в парках наших і так далі. Тому насправді потепління воно теж відносне поки що є, тому що зараз за вікном мінус 2, удень було близько нуля. І якби ми не на дорозі не посипали сіль, от ми сьогодні їздили, спеціально такий об'їзд робили публічний, і дороги чисті, от центральні вулиці чисті, це все є наслідком того, знову ж таки, що ми посипали. Якби ми не посипали, воно б все було понамерзало, поробилися б ці горбики, як було в старі добрі часи, і ми би там відповідно їздили спочатку по горбиках, а потім воно би потихеньку починало топитися, вночі замерзало, після цього руйнувалася загалом дорога, і машинами били, і так далі. Але якщо ми зараз заїжджали там в менші вулички, там Вербицького, і так далі, там ми не посипали сіллю, і там, так, там є відповідно на дорозі, там є ще сніг. Давайте до центральних, от ви говорите, центральні дороги чисті, але все ж таки було дуже багато води. Нереально багато води. Така була погода, на жаль. І, на жаль, що тут поробиш, коли мокрий сніг паде з дощем, потім мокрий сніг, потім це все замерзає, потім розмерзається. І він не зупиняється, так? Звичайно, що є вода, звичайно, що ти цю воду нікуди не забереш, що би ти не робив, але мусить відбутися якийсь певний цикл для того, щоб та вода десь або стекла в дощівку, або десь в зелені зони, або відповідно, щоб зробилася, от як ми називаємо її по дорогах, каша, і ми типу кашу потім позрібали, і відповідно поки що маємо ту ситуацію, яка є. Питання в іншому, знаєте, от чи є в місті комунальні служби, чи їх нема. Очевидно, навіть такий сильний снігопад показав, що комунальні служби на сьогоднішній день є, що вони готові навіть до таких снігопадів і готові оперативно реагувати. Так, звичайно, що не буває чудес і не буває такого, що паде сніг, людина йде, а перед нею біжить двірник і замітає, і вже частенько людина йде, і води немає, воду збираємо, а їде там трактор, і кожну сніжинку підмітає, або телефонують люди, а чому їде машина і ковш не опускає? Так нема що зрібати, поки що на дорозі, тому що вона їде, а ззаду у неї там є сіль, вона посипає. Для того, щоб от не замерзало, а потім вночі, як ми працювали, в принципі, по ночах, і вночі їде там 2-3 машини, і це все згортають на боки. Були у нас питання з селами, от 18 сіл, якщо їхати там брати по площі, це на сьогоднішній день, це десь буде приблизно так під 600 кілометрів доріг,
які відповідно треба було посипати і так далі. І от я вчора мав можливість, я майже півдня їздив, можна більше, по наших всіх і дорогах, і дворах, в сильний снігопад, і заїжджав у всі наші села. І я ніде не застряг в жодному селі. Перше, у нас є такі села, дай Бог, ті ж під Печери, скажімо, mm-hmm. де от і така горбиста місцевість велика, і як асфальту ще немає, от там такі ями. І через Лучнецькі гори, там від Узина я приїхав на Бовчинець, і проблем, в принципі, не було. І всі центральні вулиці, у нас їхав громадський транспорт. У нас автобуси наші не зупинялися до найдальших сіл на жодну годину там навіть. Тобто це теж є велика робота, яка так просто би не була виконана, якби не було належної підготовки, якби не було техніки, якби не було заготовлено солі відповідну кількість, якби відповідно не було працівників, аж вони працюють таким чином, вони працюють позмінно. Тобто приходить зміна, скажімо, там у 17-й годині і відповідно працює там до 8-ї ранку. 8-ї ранку перезмінка, в 9-й сідає, інша зміна приходить на ту саму машину, а машина їде безперервно. Тобто вона безперервно працює. Якщо б цього всього не було, то очевидно, що було б те, що ми мали там років, знову ж таки, 5, 6, 10 тому. Тобто ми б позгортали трошечки сніг, він би там так стояв, понамерзало б і була б така картина. Зараз трошечки інше, але далеко це, на жаль, ще не ідеал до того, якого ми повинні прагнути. А ідеал у нас буде тоді, коли відповідно, що нам необхідно? Техніка, так? Нам необхідно буде більше техніки. А скільки зараз техніки є і чого бракує? Ну, станом на сьогоднішній момент, якщо говорити вже, тобто на місто, на ці всі села, взяти всі комунальні підприємства, тому що є різні служби, тобто десь 20 тракторців, які можна випускати на міжбудинкові проїзди, на там пішохідні зони, десь на приміські села, на такі менші вулички. Станом на сьогоднішній день є 8 одиниць техніки, яка посипає дороги і згортає. Є ще інша потужніша техніка, там грейдери тримаємо, маємо там такі трактори потужний Т-150, який ми теж даємо, якщо десь якісь перемети, такі більші вже, великий сніг. Ми так само цю техніку залучаємо. Плюс на наші села, бо ми розуміли, що 18 сіл, от, і ми не зможемо, а сніг треба прибирати одночасно, тобто, щоб якомога швидше, щоб це все було в одному часі. Відповідно, ми домовилися з місцевими підприємцями, тому що в кожному селі є якісь підприємці або є фізичні особи, які мають техніку типу трактора, і нею можна згортати сніг. І ми домовилися про оплату і відповідно наперед уклали якісь погоди. І зараз випадав сніг, радник в селі, староста в селі телефонував там до нас, ми узгоджували, що він залучає такого-то підприємця, як ми домовлялися. Цей підприємець виїжджав, і вони спільно з радником їхали по селу. Він показував вулиці, тому що він найкращий, він живе в тому селі, він найкраще знає вулиці. І таким чином так само виходили із ситуації. В принципі, я кажу, проблем абсолютно не було. Місто жило своїм життям, комунальники виконували свою роботу. Для ідеального, для того, щоб місто було чистим, ви кажете, все ж таки бракує техніку, а чого бракує, чого саме? Техніка раз. Техніка. Ми зараз, до речі, провели відповідні тендери, ми закупили, у нас є, скажу знову ж таки, от машини, які посипають і згортають великі. Ми зараз ще 3 одиниці докупили, провели тендери, і я думаю, що може навіть вже до кінця грудня цього року вони будуть додасться. Це 3 потужні машини, 2 трьохосні, тобто які можуть набирати там велику кількість солі і їхати відповідно там в дальні села, наприклад, чи щоб не часто йому треба буде відповідно повертатися на базу, щоб довантажуватися. Ми придбали сьогодні, виїхали 3 трактори на наше комунальне підприємство, управляюча компанія «Комфортний дім», тому що у них є багато прибудинкових територій, будинки, вони це мусять все прибирати, ну відповідно вручну. Як би ти не старався, ти лопатою не прибереш в місті, там на 650 будинків у них є. Тому 3 одиниці трактора ми знову ж таки їм докупили, це ще плюс до тої кількості, що я називав. І кожного року нам треба це все збільшувати, купляти сучаснішу техніку. Та? І тоді ми будемо мати
порядок. І ще один момент, дуже важливий момент, це такі більше соціальної відповідальності. От вчора я особисто, ми сьогодні там показували такі відео, змонтували з того всього, так, що ми робили, так? От парковка Сільпо, Комфі, великі магазини, автозаправна станція, і між ними намерзло от льоду цього, і ти, я не можу виїхати. От я реально особисто, я приїхав під Печери, я приїхав в Овчинець, і я застряг на парковці Сільпо. Ну це ненормально. Тобто, хто би це мав чистити? Та ясно, от скидається там Сільпо, чи там Комфі, чи там ті, хто є власниками тих приміщень. Автозаправна станція, ну що, важко почистити сніг біля себе? Не важко. І це навіть не прохання, це обов'язок чистити сніг. Далі йдемо ми, магазинчик, сходи. От поробили ці сходи з плитки, таку в ванні ставлять в хаті, слизька плитка. От понамерзало, люди, впала людина, телефонує і скаржиться. Хто винен? Ну, та ясно, що винен той власник магазину, який би мав зранку прийти, бачиш, що паде сніг, або бути, дати людині, відповідній працівнику, і сказати: дивися, падає сніг, там щопівгодини виходи, пропідмітай і там посипай, щоб люди не падали на наші сходи. Якусь доріжку там причепи, щоб люди не могли, не падали. А ще й поруча інколи не роблять. А люди ж є різні, є здорові люди, то хоча й здорова людина там на тих сходах може вбитися. А це людина старша може підходити, там дитина може бути, там в інші можуть бути причини, там людина з інвалідністю. Ніхто ж про це не думає. А це є соціальна відповідальність бізнесу. Ну і так само, якщо ти маєш свій магазинчик, то будь ласка, будь добрий. Є тротуар біля твого магазину, поприбирай цей тротуарчик. Те саме фізичні особи, мешканці. Є дуже багато скарг, особливо на вуличках, де рухається там і транспорт, комунальний транспорт, зокрема. До прикладу, вулиця Кармелюка. Там вузькі тротуари поробили вночі, зрозуміло, що робили комунальники. Та ми, відповідно, цю всю кашу, яка утворювалася протягом дня, розмикали, ми її згортали. Згорнули, звичайно, що на боки, і згорнулися на тротуари. Але там же ж нема навіть таких місць, щоб там не було якогось або магазинчика, або іншого там якогось закладу, або приватного будинку. То власник приватного будинку мав би встати в 7 ранку, чи там в 6, чи пів 7. Знаєш, що паде сніг, ти пішов біля себе, попрокидав цей тротуарчик, щоб люди вже могли йти. Ясне діло, що люди йдуть і потім скаржаться, що я не можу прийти по тротуару. Так сьогодні у нас є там, умовно, 200 працівників благоустрою, які там, ну, виходили і чистили. Але ми, на що ми їх спрямовували? На ті місця загального користування. Ми їм сказали, перше, зупинки громадського транспорту мають бути чисті, далі пішохідні переходи і тротуари, де рухаються люди, де ми не можемо заїхати технікою, тому що тротуар вузький, там, знову ж таки, забудівники десь там понабудовували такого, що просто не може техніка заїхати, там треба вручну кидати. Але там ходить багато людей, ну, відповідно, ми в першу чергу туди. Ясно, що ми не направимо на вулицю Кармелюка, скажімо, чи десь на вулицю, таку бічну вуличку, що там людина йшла і шуфлювала тротуар, а сніг важкий був. А в нас працівники є різні, є там молодші, але багато є людей старшого віку, і чоловіки, і жінки, і старшого віку. То що та жіночка має прошуфлювати весь тротуар на вулиці Кармелюка, бо комусь ліньки встати в 6 ранку. А це все є соціальна відповідальність. Тому що я свого часу десь читав новина, віце-президент США, він поїхав у відрядження, і відповідно біля його будинку, де він живе, падав сніг, він не прокидав сніг. Прийшли його, йому прислали штраф, йому оштрафували його за те, що він не виконав. Бо він каже, ну, то я був ніби за кордоном, я був відряджений, я державний чиновник, друга людина в США. Ну, платиш, тому що є закон. А в нас, відповідно, позвонити не так. Сісти в інтернет, відкрити Фейсбук і написати: зима прийшла неочікувано, комунальники знову не готові. Ну, можливо, є якісь механізми у міської влади, щоб якось привчити людей, бізнес, щоб він був соціально відповідальний от в таких ситуаціях? А ми привчаємо, знаєте як? Як? Ми штрафуємо. От за вчора 100 приписів, фактично муніципальна інспекція склала на припис, це означає і протоколів менше,
що вони приходять і кажуть, шановний, відповідно до такого-то пункту правил благоустрою міста Івано-Франківська, ви зобов'язані поприбирати. Маєте там годину часу. Окей, більшість, до речі, так і прибирали, але чому має приходити інспектор і нагадувати? Це ж має бути по замовчуванню. І до чого я веду? І коли буде все по замовчуванню, що кожен біля себе поприбирає, комунальники зроблять це на дорозі. Тому що я думаю, що ніхто не скаже, що центральні вулиці, були якісь проблеми на центральних вулицях, що було там чи слизько, чи відповідно не було такого. Так? Тобто тут справилися в цьому напрямку. По зупинках, я кажу, знову ж таки, трішечки, можливо, гірше, ніж по дорогах, але теж задовільно було. По тротуарах, кажу, теж, ну, не так, так, угу. По центральних, там, де площах, там, де місто відповідає, але, знову ж таки, більш-менш. А були найбільші проблеми, це, відповідно, от такі менші тротуари, пішохідні зони на вуличках, маленьких вуличках. І, відповідно, так само були у нас проблеми тим, що бізнес не чистив, мешканці не чистили біля себе. І от така ситуація. От така ситуація. Але загалом я кажу, ну є сніг, ну окей, сніг. На кожну роботу треба якийсь певний, знову ж таки, період часу. Все не буває такого, див не буває. Тобто, і ми повинні розуміти, що комунальникам на те, щоб почистити сніг, треба певний період часу. Я сьогодні вже наводив приклад, щоб збудувати будинок, треба там мінімум там півроку часу, так? Поки ти там фундамент, стіни, дах, вікна, ну і так далі. Для того, щоб банально в будинку квартири поприбирати, тобі треба там теж годину-дві часу, щоб поприбирати. Та й комунальникам треба годину, там, дві, день, два, три, якщо необхідно, для того, щоб виконати свою роботу. Ми свою роботу, я вважаю, що я дякую тим працівникам, тому що це знову ж таки, це ж хто такі працівники-комунальники? Це от ті люди, які живуть з нами, які живуть в нашому місті чи десь в приміських селах багато. І вони чесно виконують свою роботу за далеко невелику заробітну плату. Але вони чесно працювали і вдень, і вночі. І я думаю, що мешканцям міста потрібно як мінімум мати повагу до цих людей, до їхньої праці, важкої праці. Сніг важкий, бо це просто це ти 5 хвилин кидаєш, і ти мокрий, насправді. Ми маємо запитання від наших глядачів. Доброго вечора, говоріть, слухаємо вас. Вечір, турбує Олександр. Івано-Франківська вулиця Симоненка, 5А. Скажіть, будь ласка, отаке питаннячко мені. Скажіть, будь ласка, коли між будинками будуть хоч якось посипати? Я не маю в виду тротуар, я маю в виду дороги. Дякую. В цьому році ніхто не чистить, в цьому році так само ніхто не чистить. Дякуємо за запитання. Сьогодні буквально ми були в районі Каскаду. Угу. Правда, були з цієї сторони більше Миколайчука, вулиці Стуса. І там більш-менш було прочищено. Я скажу таку річ, ну, важливу річ. На прибудинкових територіях ми стараємося посипати тільки фактично виїзди вже. Угу. І там, де люди ходять. А чому бракує солі? Ні, чому? Не бракує солі. Тому що немає такої потреби. Загалом, ну, ми маємо на сьогоднішній день ресурс і могли засипати всі прибудинкові території. Але скажіть мені, навіщо на прибудинкову територію сипати сіль, робити на прибудинковій території кашу, а в дворах живуть діти? А діти люблять сніг, діти люблять на санках кататися, діти люблять їздити на лижах, сніжки гратися, там, бабу снігу зліпити. І немає нічого поганого, автомобіль може спокійно по трамбованому снігу їхати. Там, де люди ходять, ми, звичайно, посипаємо біля під'їздів, бісковим посипаємо, до речі, тому що теж були питання, чим сипати. На тротуарах ми посипаємо виключно пісковим відсівом. Фактично без солі, для того, щоб не воно не роз'їдало, не топилося, ну і не псувало загалом взуття. Так. Тому ми свідомо не посипаємо, насправді, на дворах. І те, що сніг не прогорнуто, сьогодні буквально, знову ж таки, на прибудинкових територіях, сьогодні, цей день, працювало в межах, ну, майже
10 тракторів. 10 тракторів, тобто 3 трактори працювало комунальне підприємство «Благоустрій», так само комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія» дала, вони загалом було дали не менше вуличків, 5 тракторів і 2 трактори комфортного дому сьогодні виїхало, завтра ще має виїхати ті, що вони ми купили, вони тільки докомплектовуються, відповідно ще 2 виїде завтра. Тобто буде загалом ще більше. Тому, в принципі, вони по-під гуртаві дає можливість. А по посипанню, я сказав, не вважаю я за потрібне, і я є противником того, що посипаю. Я скажу, що по-іншому. Є різні країни, і вони дуже по-різному підходять до загалом до снігу. Прибирання снігу. Є країни, які і не посипають, не посипають сіллю навіть. Вони трамбують сніг і відповідно посипають дрібним гранітом, таким подрібненим. І, до речі, дуже часто, особливо з Канади, коли привозять зараз модно її привозити автомобілі, дуже часто автомобілі з такими поцарапані автомобілі, є легкофарбове покриття. Тому що там оцей відсів, ці камінчики, вони вилітають, і відповідно вони можуть пошкоджувати автомобілі. От, і дуже часто це особливо з Канади, хто везе, він стикався з цим. Вони не посипають, знову ж таки, такими реагентами. Чому вони не посипають? Тому що, у них там зими, звичайно, холодні. От, і це раз снігу багато. А втрамбований сніг, посипаний зверху, він відповідно зберігає дорогу. Тому що від такої погоди насправді дуже сильно руйнується асфальт. Тому що де десь тріщини є, воно розмерзання, замерзання, постійно вологий асфальт. А так асфальт собі просто зберігається краще. От, ну і теж є такий метод. І це нормальний метод. Я вважаю, що я, можливо, ми колись до нього прийдемо так само, коли ми. Але, можливо, коли клімат трішки позміниться і буде в нас більше снігів, як були часи, коли в Україні випадало і в Івано-Франківську злом були величезні такі сніги, які там цілу зиму було, зберігалися. Це дуже такий хороший метод. І що вони потім роблять? Коли сніг розтоплюється, оці всі чистий граніт, вони його потім збирають весь, тобто він десь не йде там в каналізації, ще кудись, тобто вони його збирають, знову миють і складують собі на наступну зиму. Ну, тобто максимум ощадливості, максимум екології, ніхто взуття не псується взагалі, тому що машини там так трішки пошкоджуються, але дай Бог нам так зарплат, що вони там мають, ми би теж не переживали за фарби на машині. Ну, тому що ми чекаємо таких більш моцних зим. І маємо дзвіночок, прошу говорити. Ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Доброго вечора і вам. Пане Михайло, у мене тут є таке цікаве зауваження до вас. Скажіть. Я от читаю в інтернеті, масово всі ганьблять нашого пана мера, що він страшний злочинець, бо не посипаються тротуари. Ви знаєте, то всі чиновники, це знають, українці, вони не володіють високим рівнем критичного мислення, на жаль, так? Так от дивіться, що я хочу пояснити, ви може так, знаєте, як відповідаєте людям? Я не вправі вам давати якісь рекомендації, але так іронічно хочу вам сказати. У місті, зокрема, то всі в Україні такі, ви знаєте, у нас усі з вищими освітами, так? І відповідно воно має сидіти в кабінеті з 9 до 5 пити теплу каву. І відповідно ніхто не хоче йти працювати прибиральником. Отак і кажіть, шановні, йдіть працювати прибиральником і будуть прибиратись і посипатись тротуари. Знаєте, то інакше нічого не зміниться. Мартинки, вони винуваті, що ніхто не хоче працювати двірниками. Дякую за такі. Щоб ви зрозуміли. Дякую. За такий коментар. Питання не було. Скажіть, ви сказали, що 200 людей виходило і працювало, прибирало сніг. Я, до речі, знайшла в Фейсбуці такий цікавий, побачила коментар, цитую, дуже шкода цих жіночок, що чистять тротуари. Де наші чоловіки? Що в нас більше жінок виходять чистити сніг? Не більше в нас жінок. Справді, зараз різний контингент. І
З останнього можу сказати, у нас завжди був брак таких виробничих робітників. Останнім часом ми перестали вже брати на роботу людей, власне, двірниками, прибиральниками, робітниками з благоустрою. В силу того, що немає потреби, в основному немає потреби. Ну і ми, в принципі, ми підняли заробітну плату для наших працівників. І сьогодні, на сьогоднішній день, наші двірники, вони получають там від 7-8 тисяч на руки і до 12 навіть люди получають, працюючи прибиральниками в місті Івано-Франківську. Тому штати більш-менш є заповнені. От так, є люди старші, дехто на пенсії вже, це теж правда, але людина хоче працювати і людина ще має можливість працювати, тому що в неї там пенсія зараз дали, і там 1,5-2 тисячі гривень. І зрозуміло, що людині цього мало, якщо там вона ще отримує там знову ж таки 7-8-10 тисяч чи більше, то це є позитив. У нас зараз ображаються деякі навіть люди, які працюють лікарями, вчителями і там інженерами, більшу зарплату, там, державними чиновниками в білому будинку, які отримують менше, ніж наші двірники. Це ненормальна, до речі, ситуація. Абсолютно ненормальна ситуація, що люди, які там, як скажімо, лікарі по 8 років вчаться в університеті, люди, які відповідно працюють викладачами в університетах, які багато часу, зусиль потратили на навчання, і вони отримують таку мізерну заробітну плату. Але проблема не у високій заробітній платі, які ми відносно високій заробітній платі наших робітників, так? Проблема у тому, що ненормально, що таку низьку заробітну плату отримують кваліфіковані працівники, висококваліфіковані працівники, які би точно мали мати інші заробітні плати. Щодо коментаря вашого постійного слухача, я вже його теж знаю. Він постійно активно телефонує, це добре, має свою думку, свої якісь бачення, поради. Ну, власне, ніхто не знає, у кого як життя складається, та хтось іде працювати двірником, хтось сидить чиновником працює. Кожен сам вибирає якийсь певний свій життєвий шлях, або так просто складається життя в людини. І до чого я веду? Незалежно від того, хто ким працює, водієм, трактористом, двірником, лікарем, вчителем, кожна професія є достойна і дуже важливо свою роботу виконувати якісно. І коли незалежно від того, якщо хто і яка професія, якщо людина якісно виконує свою роботу, як мінімум до такої людини у тебе буде повага. Так, робота в комунальній сфері – це є така важка робота, часто фізична робота, виснажлива робота. І вона так само повинна гідно оцінюватися. Маємо дзвіночок і запитання до вас. Слухаємо вас. Говоріть. На жаль, немає дзвінку. Алло. Є. Доброго вечора, говоріть. Добрий вечір. Я хотіла сказати пану Смушаку, що... Кажіть, будь ласка. Що у нас є така вулиця, як Електрична, йде до електростанції, і в нас живуть самі старики. Mm-hmm.
У нас живуть самі старики. І, будь ласка, хоч раз в тиждень пропустіть трактор, щоб нам почистив дорогу. Бо у нас тут не досить, що дорога з ямами, та ще і ожеледь, і старики навіть не можуть вийти в магазин. Посилають, просять людей, принесіть мені хліба з магазину. Будь ласка, я вас дуже прошу. Дякуємо за ваше запитання. Та, ну, як вирішити таку проблему? Завтра на вулицю Електрична. Будь ласка, запишіть. Завтра на вулицю Електрична, самого ранку, пустому трактору. Ми сьогодні, до речі, коли з основними вулицями розібралися, коли стало все стабільно, перестав падати сніг, відповідно, ми одразу поїхали на менші вулички, і сьогодні там, я думаю, що під 40-50 таких вуличок, як мінімум, було почищено в Івано-Франківську, завтра ще, відповідно, почистимо. І напевно, що якщо не буде снігу, то й, можливо, і все почистимо завтра. Обов'язково заїдемо на вулицю Електрична. Є велика проблема, що якщо погана дорога, погана вулиця, і ще й до того є отакий сніг, намерзає лід, реально проїхати дуже складно. Те саме з лежачими поліцейськими, які люди інколи встановлюють отакі самовільно, встановлюють асфальт. Чому вони є погані? Тому що на них намерзає так само дуже багато цього снігу, льоду, і просто нереально проїхати. От реально просто, от сьогодні ми їхали по Вовчинцях, там є декілька таких зроблених, і ну, просто зачіпаєш дно. Поруч одна машина, а коли машина нижче, то ти взагалі просто проїхати не можеш. Тому так, є такі проблеми, але вирішимо. Маємо ще один дзвіночок. Прошу, говоріть, ви в студії. Алло. Доброго вечора. Слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Добре. Алло. Добрий вечір. Добрий. Говоріть. Пане Михайле, а ви у Верховну Раду не хочете? Поки що не хочу. Ви у Верховну Раду не хочете? А ви пропонуєте? Тому що ви, так як наші зелені, коли говорите з людьми, ви не дивитесь на екран, а у вас очі догори. Я, може, на ту камеру дивлюся, я вибачаюсь. І в мене до вас таке питання. Ви кажете, що трактори їздять. Що їздять трактори. Ви на зупинках виходили? Виходив. Особисто перевіряв зупинки. Де саме? Виходив. Ну я сьогодні заліз по коліно в воду. А де саме? На Івасюка. Коло монастиря. На Івасюкакового монастиря там не почищено по тротуар, а так сантиметрів 20 води. Коло їжачка, де завжди води повно. Вже така та проблема. Зрозуміло. На Івасюка. Є проблема, тому що, але це є проблема не тому, що топиться сніг. І, власне кажучи, ми можемо прочистити саму зупинку. Ми можемо прочистити, якщо відповідно є необхідність, там заїзну кишеню. І ми це стараємося робити. І я думаю, що в цьому році з цим снігопадом всі побачили, що ситуація набагато краща, ніж була в минулі роки. Є проблема з тим, що інколи вода не стікає, або вона просто не має куди подітися. От вулиця, на вулиці Івасюка, зокрема, от є місця, де просто необхідно робити дощову каналізацію і ставити в тих чи інших місцях додатково решітки. І можливо, кажу, можливо, так, але ти куди ти цю воду дуже важко відвести, ти ж не будеш їздити відкачувати. От тому зима. Особливо, от коли є відлига, вона створює дискомфорт. Так, можна здати воду, можна намочити
ноги. Тому потрібно в першу чергу особисто і самому дбати за себе, за своє здоров'я, вважати обов'язково. Тому що як би хто не працював, не проблема тут комунальних служб чи ще якось. Як би хто не працював, все одно на дорозі є слизько. Так, ти є слизько, і якщо ти не будеш обережно йти, ти можеш впасти. Якщо ти є водій, якщо ти не будеш обережно їхати, тебе може закинути, і ти можеш потрапити в ДТП. Ти повинен вчасно гальмувати, тому що є от такі складні погодні умови. Так ти можеш стати в калабані, тому ти повинен уважно йти і старатися дивитися під ноги обережно. Що комунальники повинні робити, ну, стараємося по максимуму робити. Я завтра під'їду, подивлюся, в чому там проблема, може там забиті ті решітки, але швидше за все, що їх взагалі немає. А ці решітки, щоб не забиті були, щоб, власне, було куди стікати, тому що Звичайно, обов'язково воно перевіряється, от навіть коли були такі сильні снігопади, то ті ж працівники-двірники, вони ж вийшли, і в першу чергу вони знають, що вони мають те місце, де є решітка, вони мають там пробити, причистити для того, щоб вода з вулиці стікала в ту чи іншу решітку. Вони це роблять, але є місця, де їх просто, на жаль, немає, вулиці старі, і треба просто буде враховувати при будівництві. При будівництві вже в ремонтах тих чи інших вулиць треба це в ці моменти враховувати. До іншої теми. На своєму онлайн-прийомі ви підняли тему управління багатоквартирними будинками і зауважили, що ваш департамент не отримав достатньої кількості протоколів, які визначають управителя будинку. В чому тут проблема, розкажіть? Розкажу. В кожному будинку є власник. Цей власник – це є мешканці, ті, хто має нерухомість у цьому будинку. Квартири або якусь нежитлову нерухомість. Ну, в основному житлова нерухомість. От ті власники, які мають квартири, згідно чинного законодавства українського, найновішого, власники повинні прийняти рішення, а хто буде їх обслуговувати, їхній будинок, кого вони уповноважують від їхнього імені прибирати в будинку, той же сніг прибирати. Там слідкувати за мережами, слідкувати з даху, щоб не текло, прибудинкову територію, хто буде там доглядати і виконувати всі інші, які роботи, які повинні бути. Це перше. І друге, яку ціну ми готові платити за виконання тої чи іншої роботи, тої компанії, яку ми хочемо визначити, і яка буде, ми хочемо, щоб нам надавала послуги. Що відбувається сьогодні в місті Івано-Франківську? 90%, навіть більше, всіх житлових будинків і мешканців, вони або не знають, або їм байдуже, яким чином так відбулося, що наш будинок обслуговує там приватна компанія, приватний ЖЕК такий-то, а наш будинок обслуговує там комунальний управитель, а той будинок там ще якимось чином обслуговується. Там забудівник передав, там ще якась сталася історія і так далі. Але фактично ніде немає такого, що мешканці, так як пише закон, там зібрали якісь збори, ініціативну групу і визначили, що ми хочемо у нашому будинку визначити управляючу компанію таку-то, щоб вона управляла нашим будинком, і вона нам має надавати 1, 2, 3, 4, 5 послуг, і ми готові за це їм платити таку-то суму грошей. Це є право мешканців. І більшість з них не користується. Управляючі компанії, користуючись, знову ж таки, байдужістю мешканців, спочатку байдужістю, і незнанням їхніх прав, вони собі піднімають тарифи, які хочуть, ставлять тарифи, вони собі ще якісь вчиняють дії, надають послуги, не надають послуги. От був зараз снігопад, мало більшість не виїхали. Приватних ЖЕКів вони просто не виїхали прибирати біля своїх будинків, ну, тому що техніки нема, техніка дорого купляти, ну, і так далі. Тому, що ми сказали? Ми сказали таким чином. Шановні управителі, згідно закону, ви маєте мати те, що вас визначило управителем. 50 плюс там більше відсотків всіх мешканців повинні
Вам делегувати таку функцію, проголосувати. Будь ласка, нам протоколи, де вас визначили такими управителями. Підписи людей, протокол, оформлений згідно чинного законодавства. Відповідно, ми це заносимо в базу даних, ставимо це, робимо реєстри, виставляємо це десь на якихось сайтах публічних, щоб кожен міг зайти і сказати, що цей будинок управляється такою-то компанією, ось протокол мешканців. І вони погодилися, щоб з ними управляти. І коли до нас прийдуть ці мешканці і скажуть, пане Руслан Марцинки, або пане Смушак, у нас поганий ЖЕК. А ми їм скажемо, дивіться, шановні, от протокол, ви визначили ваш підпис. Ви погодилися, чого ви до нас прийшли? Йдіть спочатку до них, а вони вам не подобаються, знову збираєте збори, визначаєте другого якогось. Місто не платить кошти за прибирання, утримання будинків, платять мешканці, відповідно, хто платить гроші, той замовляє музику. Тому ми сказали, шановні управителі, якщо до такого-то числа ви нам не даєте ці протоколи, ми, згідно закону, те, що нам дає право закон, робимо публічний конкурс і на конкурсі визначаємо управляючі компанії для того чи іншого будинку. Але навіть якщо ми визначимо цю управляючу компанію, мешканцям не сподобається, вони зможуть знову зібрати збори і визначити собі другого управителя. Це абсолютно їх не обтяжує. Але люди повинні знати, що в них є оце право. А то захотів собі ЖЕК там підняти тариф, підняв собі тариф, захотів собі там ще щось зробити, зробив собі, а люди, виходить, заручниками. Ні, люди не заручники. Люди – це ті, хто замовляє знову ж таки музику, так, в переносному, і той, хто платить гроші. А управляюча компанія, вона повинна старатися виконувати роботу таким чином, щоб люди сказали, ми хочемо, щоб нам надавали послуги, будь ласка, надавайте нам далі послуги і так далі. Тоді буде порядок. І не буде такого, як нам пишуть постійно мешканці, що масу кожного дня приходить купа скарг від на те, що не прибирається в будинку, там тече щось в будинку, там двері поламані, в під'їзді ремонту нема. Ну, це ринок, це немалі кошти, люди сплачують. Я хочу, у нас залишилось буквально кілька хвилин. Ви от ще зазначили, що будуть перекриті вулиці, ремонти на вулиці Шевченка. Я би хотіла, щоб ви розповіли вулиця Шевченка-Гординська до початку, да, парку. І ще Павлика. Де перекриті? От розкажіть, будь ласка, нашому. Вони перекриті будуть. Перше, що по вулиці Шевченка від Гординського до Січовистрільців ми почали облаштовувати паркувальну зону. Тому що зараз там така стихійна якась парковка, ну, майже в центрі міста, вона буде облаштована, і я думаю, що там вже почалися роботи, вже в мережі, я бачу, проклали, встановлять паркомати відповідні, там шлагбауми, і ця вулиця стане такою паркувальною зоною, з меншим трафіком, спокійнішою. На другу частину ми повністю заберемо від проїзду автомобілів, від паркування автомобілів швидше. І у нас було дуже багато скарг по вулиці Павлика, що вулиця Павлика перетворилася на таку велику стихійну парковку, де от всі, хто там колишні працює у центрі міста, там паркують автомобілі і там просто хаос. То якби не було снігу, ми вже, напевно, що були зробили цю роботу. А зараз десь погодні умови, то, думаю, до кінця року, в принципі, ми зробимо. Ми поставимо з одного боку стовпчик, з іншого боку там якісь поставимо знаки, обмеження, змінимо рух загалом по цій вулиці, ну і порядкуємо загалом вулицю Павлика, тому що там і пласт, там, відповідно, приватний сектор. Ну і ненормально, що там такий автобан зробили собі. Дуже вам дякую. Дякую, що були у нас на ефірі. Це був Михайло Смушек, заступник очільника Івано-Франківської територіальної громади. А ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Багато попереду цікавого. Бережіть себе, на все добре, до побачення. До побачення. Дякую вам.